Добрий вечір. Це програма «Прайм аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політичний експерт Сергій Годний та експерт соціальної політики, народний депутат попередніх скликань Андрій Павловський. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. У Відні проходять фінальні перемовини щодо газу. Рейтинг довіри Зеленського падає. Депутатам по 70-100 тисяч зарплатні. Арахамія. Сьогодні у Відні розпочалися фінальні переговори щодо газу. На зустріч планують остаточно погодити п'ятирічну угоду на транзит російського блакитного палива українською газотранспортною системою. Раніше виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко анонсував завершення переговорів та підписання документу 27 грудня. Проте не виключав, що за необхідності працюватимуть і на вихідні. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови нашої прямого ефірі. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Сергій, скажіть, будь ласка, наскільки нам вже ми можемо очікувати завершення цих переговорів і що стосується п'ятирічного продовження на транзит російського газу, як ви вважаєте, це, як зараз вже в тренді можна казати, зрада чи перемога? Завершити ось цей процес перемовний, мені здається, взагалі неможливо. Знаєте чому? Тому що він будується на односторонніх таких підвалинах, де викривлюється істинність і правда. Ось, ну, найкорупційніша схема енергоносії. Фактично в Україні, якщо раніше це говорили, називали це бізнес президентів, то на сьогодні ми розуміємо, що це вже навіть не наших президентів, можливо, бізнес. І це взагалі вже не керована, скажімо, така галузь з терен, ну, принаймні, столиці. Ось, більше того, скажу, це «Нафтогаз» і ось ті структури, котрі навколо «Нафтогазу», це взагалі держава в державі. Ось, ну, мені так здається, тому що ошукувати суспільство, продаючи його газ за завищеною ціною, позичаючи у сірка очі і говорячи про те, що, ну, ми ж, бачите, знизимо, щось знизимо на 30-20%. Тобто ви маєте на увазі власного видобутку газу, який коштує 2 гривні? Ну так. Я впевнений в тому, що ось ця, знаєте, там паралелі почали проводити 5 років, тому що 5 років, знаєте, Зеленський, каденція Зеленського хочуть домовитися наперед. Ні, тому що держави в геополітичному розумінні займаються стратегічним плануванням. І закладати договір на рік – це взагалі смішно зараз в сьогоднішньому світі. 5 років, 10 років. По Зеленському, ну, я би не чекав. 5 років, думаю, що, ну, це вже буде інший президент, можливо. А можливо, взагалі не буде президента. Тому, знаєте чому? Тому що президент – це гарант Конституції. І він повинен забезпечити виконання Конституції. Відповідно до Конституції, повторюю ще раз, земля і її надра, і все, що в тих надрах – це її власність суспільна, спільна власність українського народу. Там в Конституції так і написано. І замість того, щоб їздити на перемовини, потрібно повернутися до свого народу і дати своєму народові просто справедливість, ось соціальну справедливість в цій частині. Ви знаєте, останнім часом дуже багато зараз кажуть про саме про встановлення соціальної справедливості. А ми цього не бачимо, ну, останні, ну, вже 6 років це 100%. А якщо взагалі брати, то на протязі всієї незалежності України. Дивіться, я одну тезу. Я для себе особисто, я розділяю 6 років і розділяю каденцію Зеленського. Тому що та влада, котра була раніше, вона понесла політичну відповідальність результатами своїх виборів. Народ проголосував за щось інше, навіть не професійне, навіть не з політики, але народ проголосував за це, тому що народові багато чого обіцяли. Народові говорили одну тезу – кожен з нас буде президент України. Народ ось це бачив. Чи ми отримали це? Тому давайте так, до Зеленського будемо, ну так, для мене так зручніше. І ось те, що ми маємо на сьогоднішній день. А виконання ми не маємо жодних обіцянок, жодних, перепрошую, ось цих стандартів соціальної справедливості. Нам натомість замість соціальної справедливості говорять там про якесь державу щастя загального, все інше. Ну, смартфоні. Ну, дійсно, ви знаєте, якщо говорити про видобуток нашого газу, який коштує 2 гривні, а чомусь уряд нам пропонує платити риночну стоимость 8 гривень 4 рази, ну, це дійсно не соціальна справедливість, це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Андрій, а як ви вважаєте, таким чином, продовжуючи транзит газу через Україну на 5 років, чи йде Росія на зустріч Україні?
Якщо йде, то саме чому чи кому? Ну, безумовно, те, що транзит залишається, це добре, і це дасть можливість хоча б на якусь самоокупність нульову виходити. Хоча насправді... Ну, тобто хоча б підтримка газотранспорту цієї системи. Так, хоча б з нульовим результатом. Да? Тому що, вже перемога. Ну, тому що прийшлось би порізати би на металолом би нашу газотранспортну систему дійсно. Тоді. Зверніть увагу, що вона планувалась, проєктна потужність, 200 мільярдів кубів газу на рік. В 2018 році прокачали 90 мільярдів, і це дало в державний бюджет 3 мільярди доларів. Зараз видають як велике досягнення те, що домовились, ну, в середньому буде на рік вдвічі менше, да? Ну, кажуть, десь 40, перший рік 60, 60, а потім по 40. 40 мільярдів. Да? Ну, так виходить так, якщо це десь вдвічі менше, то ми і грошей вдвічі менше отримуємо. І буде тоді не 3% валового внутрішнього продукту, от ціна транзиту, а буде 1%. І тоді це досягнення чи не досягнення. Да? От навіть з такої економічної, арифметичної точки зору можна порахувати. Але ж ви праві, що якщо навіть воно в нуль буде виходити, це вже хоча б не... Ну, хоча б ми зберігаємо, да, ми зберігаємо цю систему. Але разом з тим зверніть увагу, якщо згадати про «Нафтогаз», то коли вперше, на початку 2014 року, там в кінці, почали розмови про підвищення цін на газ, і потім на протязі останніх 5 років ціна на газ для населення зросла, не на 1%, не на 2%, як в інших країнах, а в 12 разів. В 12 разів ціна газу зросла для населення, то нам казали, що це робиться для того, щоб відновити вітчизняні потужності, відновити видобуток українського газу, якого дійсно собівартість значно нижча. І що в результаті? Нічого не відновили, навіть менше зараз видобуваємо, ніж на початку 2014 року. І, а хто буде за це відповідати? Оці всі останні 5 років сидить Кобилєв, Вітренко і оця гоп-компанія нафтогазова. Держава нарешті візьме під контроль свою власну державну монополію. Чи навпаки, ми зараз втратили повний контроль над своєю ж державною монополією, бо там якісь сумнівні іноземці, лижні інструктори і чергові сидять на глядовій раді, призначають по 23 мільйони гривень на місяць зарплату Кобилєву, але йому цієї зарплати мало, він хоче ще отримати 1,5 мільярда гривень. Готові ж працювати, бачите, цілодобово. Да, до речі, от цьому вони так радіють, тому тим 3 мільярдам доларів, що Нафтогаз нібито. Хоча б щось. Тому що там передбачено, вже наглядова рада ця проголосувала, що видати Кобилєву Вітренка 1% від цієї суми. Тобто ребята вже відтривають гаманці, щоб 29 мільйонів доларів отримати і відправити, як минулого разу, один відправив жінці в Люксембург, Кобилєв рідній мамі в Сполучені Штати і так далі. Да? Тобто цим ребятам дійсно все гарно, вони в плюсі. А як основне населення України, яким прийдеться за всю цю радість знову платити підвищені тарифи? Зверніть увагу, що хоча президент на останній нараді дає уряду доручення знизити тарифи на комунальні послуги, в той же час, десь тиждень тому чи два, «Нафтогаз», його керівництво робить заяву, що з січня наступного року ціна на газ буде підвищена на 29%. І як це корелюється з бажанням президентом, заявами уряду і заявами «Нафтогазу», які повністю протилежні? Ну, знову ж таки, пане Андрій, я вам хочу сказати, що сьогодні є така інформація, що уряд пообіцяв, що стосується опалення, на 30% зменшити. Але за рахунок місцевого самоврядування. І гідромедцентру. Да. Подивіться, що робить. Але вони хочуть примусити робити місцеве самоврядування, щоб збанкрутіли місцеві бюджети, теплоенерго місцеві на нолі вивести. Да? Хоча це, знаєте, було ж перед президентськими виборами в останні дні рішення Київського адміністративного суду, яке відмінило останнє підвищення, тоді просто пам'ятаєте, з 3,5 да, до 7, що Гройсман зробив, це рішення було відмінено, вони, і потім апеляція підтвердила.
Це рішення останнє Гройсмана про підвищення ціни на газ вдвічі для населення, воно не має чинності. Тобто всього, що треба було би уряду і президента, підписати указ, виконати судове рішення і знизити ціну для населення вдвічі. Але треба для цього поновити, що дію статті в законі про ринок газу, що весь газ українського видобутку йде на потреби населення. Ось це, виключно. Саме це. Я з вами згоден. Зараз у нас є дзвінок в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Костянтин Костянтинович. Дуже приємно. Київ. Дуже приємно. У мене таке питання. Щодо газу. На Україні, Україна вважалася кузнею підготовки спеціалістів. Івано-Франківський інститут нафти і газу, чого стоїть. Тобто у нас прекрасні спеціалісти, весь Радянський Союз, і ми могли б забезпечити себе газом повністю на своїй українській землі. Далі, в мене питання щодо соціальної справедливості. Ви розумієте, зараз не сформовані, немає у Верховній Раді жодної ідеологічної партії. Партії лівого спрямування – вони заблоковані були Порошенко свого часу, і треба відкинути цей закон по декомунізації і привести до Верховну Раду, дати можливість людям проголосувати за партії лівого спрямування для того, що у нас на Україні дуже погані справи з соціальною справедливістю. Тут уже не Майдан буде, а насправді бунт. Я вважаю, що всі сили треба спрямувати на те, щоб повернути комуністичну партію, соціалістичну партію до влади і таким чином і науку повернути, і економіку підняти, і забезпечити Україною міцною державністю. Зрозуміло. Питання ще раз нагадайте, будь ласка, ваше. Моє питання, треба більше уваги привернути до спеціалістів нафтової галузі і забезпечити їм гідну зарплату і забезпечити їм можливість на такому науковому рівні займатися видобутком газу і таким чином знизити тарифи на газ на Україні. Зрозуміло. Дякую. В принципі, влучна пропозиція. І щодо, ми зараз бачимо, до речі, дуже багато людей, телеглядачів нам дзвонять саме з цього приводу, що у нас дійсно, що стосується політичних сил, взагалі немає представників, тобто раніше було це комуністична, соціалістична партія, тобто ліве крило. І що стосується нафтопереробної і газовидобувальної промисловості, наскільки, скажімо так, зараз ми можемо відновити, поновити і наростити обсяги виробництва газу, власного видобутку? В принципі, це можливо, було би тільки бажання, воля і відповідні державні інвестиції, вкладання. Що заважає з державного бюджету інвестувати в певні галузі? Уряд взагалі повинен змінити пріоритети розвитку. Треба визначити одну, дві, три галузі пріоритетні, сучасні, технологічні, які дадуть прорив в економіці і за собою потягнуть інші суміжні галузі. По прикладу тих же європейських, інших, там, азійських тігрів країни. Ми весь час приводимо в приклад Південну Корею, але ж в Південній Кореї фактично державний капіталізм. Так? Там держава фактично вказує своїм найбільшим корпораціям, ледь не план виставляє, що треба робити, як там, і з іншого боку допомагає їм, і так далі. А в приклад ще можна навести, наприклад, Норвегію. За оцінками, наприклад, експертів, Україна має не менше, так, з нафтою, можливо, у нас ми не можемо тягнутися з Норвегії, але ми маємо не менше газу, можливість видобувати, аніж в Норвегії. Ми навіть не знаємо, скільки у нас газу. У нас тільки, в цьому напрямку ведеться робота. У нас газ є, але він глибоко для наших глядачів. Тільки дивіться, в Норвегії є таке поняття, як фонд загального добробуту. В них є таке поняття, що ось це все майбутнього, там, це майбутніх все суспільна поколінь. Загальна власність. В них ось все, що видобувається, норвежці, нафта, газ, все, що видобувається, кошти, які вилучаються, вони вкладаються в цей фонд людям, додаткові пенсії,
можливість інвестувати. Ви знаєте, що норвежці, ну, серед держав такого масштабу, вони чи не найбільші в світі власники акцій таких міжнародних великих корпорацій. Але Сергій Стисник каже, що там 30 років безмінно при владі норвежська робоча партія, яка фактично соціал-демократичні, соціалістичні погляди. Ну, дивіться, я би хотів, для мене це важлива тема, ліва ідеологія, ідеологічні політичні сили, близька. Але справа в чому? Справа в тому, що у нас тут дві проблеми є. Перша проблема – це незрілість українського суспільства, тому що, знаєте, українське суспільство говорить про те, що буде голосувати, хотіло би таку партію, але коли ідеологічна політична партія або течія з'являється, ну, люди ж не, знаєте, не готові вкласти свій час, перепрошую, свої кошти для того, аби ця партія була незалежна, щоб вона могла існувати. Тому що партія – це завжди механізм. І далі. Політичні еліти цим гарно користаються. Тому що в нас перед виборами всі ліві, всі за соціальну справедливість, всі лівоцентристи, навіть ті, хто праві. Вони говорять про ліві лозунги. Людям важко в цьому розібратися. Головне – просто бажання. Дійсно, втім, у нас в Україні я думаю, немає що ситуація партії, зріє, і ми побачимо. Ми побачимо, тому що по всім соціологічним запитам є опитування, є запит суспільний. І політична еліта має на це відповісти. Ну, і хочу сказати, що навіть перед президентськими виборами робили таке опитування, і дійсно десь 2/3 виборців сповідують ліві погляди, ліві принципи. Інша справа, чомусь дійсно, що потім голосують за лібертаріанців там, і так далі, які взагалі відкидають будь-яку соціальну функцію держави. Це повністю протилежний. Да? Але з іншого боку, мало сповідувати якісь принципи, мати засадничі засади, наприклад, лівоцентристські. Треба ще вміти і мати можливість донести до населення, щоб люди розуміли, що саме ця партія сповідує. Да. Тому що, коли ти не маєш в руках засобів масової інформації, тебе нема можливості це донести, а людям голову задурять за допомогою телевізора, і останні вибори показують, зараз як це легко зробити. Зараз є нові технології, телеграм-канали, YouTube. Да, тим більше, да, технології маніпуляцій досягли вершини, скажімо так. Давайте ще приймемо на дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Звідки ви? Представтесь, будь ласка. Три питання маленькі. Перше питання відносно партії. Я вважаю, що ті партії колишні б'ють, його треба взагалі закрити і не стажувати цю партію. Б'ють там, опозиційна там, оці всі. От молодці, час «Слуга народу» – це дуже добра партія. Я надію, що тут буде все добре. Друге питання відносно газу. Це дуже добре, що ми зараз знайшли з Росією умову, підписали там угоду, що буде нас газ. Це дуже добре. Але я пам'ятаю вашу людину в очках, от батьківщини, з правої сторони, від ведучого. Я пам'ятаю, як він мені питається. Він там такі відписки давав, це просто, ну, книжка. Не дай Боже, от люди розібрали, що такі люди і не потрапили до Верховної Ради. І не будуть вони за більше. Я бажу вас. Зрозуміло. Емоційні у нас телеглядачі, але ж насправді ми відкриті і для будь-яких точки зору. Да. Пане Сергію, якщо є що відповісти. Дивіться, ну, позиція глядача зрозуміла. Просто навіщо так витрачати свої нерви? Можна подискутувати з сусідом на ці такі політичні теми, піти на якийсь мітинг, записатися в якусь іншу партію. Ну, почати свою політичну діяльність. А ось цей негатив, ну, це відображення дійсно того, що продовжується в українському політикумі, тому що голосування за Зеленського не припиню це повторювати. Це голосування не за, це голосування проти політичної еліти. Це голосування проти тієї системи, проти тієї доктрини. Хай буде гірше, але інше. Ні, хай буде інше, все, всі дістали. Ми, ну, ось так. Але, Сергій, зверніть увагу, що дійсно люди на протесті пішли, проголосували проти, в першу чергу, соціально-економічної політики Порошенка, ну, витримати людям важко було, непідйомні тарифи, таке інше. Але зверніть увагу, перше ж на першому прес-конференції керівник вже нового уряду Зеленського, пан Гончарук, каже, а уряд Порошенка-Гройсмана все робив правильно, тільки медленно, а ми будемо швидко, да, ці ліберальні реформи. І виходить так, вони продовжують ту саму антисоціальну, антинародну політику, тільки в пришвидшеному турборежимі. Да? І подивіться,
оця добра партія «Слуг народу», якщо подивитися те, що вони роблять, ну це більше схоже на план пограбування України. Швиденько, швидко і задешево розпродати землю, розпродати останні промислові активи, стратегічні об'єкти, про оборонні. Подивіться, от зараз вони виставили 737 підприємств державних на розпродаж. І що там? 50 підприємств Академії наук, 50 підприємств Міністерства оборони, Укроборонпром. Там підприємства, які приносять не просто стратегічні, а які приносять прибуток в мільйони гривень для держави в бюджет. Для чого продавати підприємства, які успішні, які приносять прибуток? Для чого різати курку, яка приносить золоті яйця в державний бюджет? Продайте нерентабельні, які стоять давно. Так ні, же ж починають солодких шматочків, пирогів. Хтось хоче собі забрати. Я би дозволив доповнити. Я взагалі особисто, от я вважаю, що з точки зору прибутку державні підприємства не мають розглядатися тільки виключно з точки зору прибутку. Наприклад, беремо Укрпошту. Що це? Вона може конкурувати з якоюсь іншою... Ну, це монополія державна. Але тепер дивіться, ліквідувати поштарів, і це єдиний зв'язок сіл, людей, взагалі з цивілізацією. Ми про діджиталізацію говоримо, у них велосипедів немає. І цих жіночок ліквідувати? Послухайте, у всьому світі вже зрозуміли, що ліберальна політика, вона веде в нікуди. Це вже, знаєте, таке закриття цього ліберального проєкту. Ми вже, якщо будемо слідкувати за засіданнями Римського клубу, за тими доктринами, які розглядаються стратегічними, то говорять про зовсім інший формат побудови державного механізму. Це формат, коли державний механізм може забезпечити потреби людей. Це соціальні і всі інші. В нас, якщо в нас, наприклад, величезна кількість літнього населення, відповідно, так? Відповідна і інша політика має бути. Ми не можемо дивитися, що робили 20 років, наприклад, шведи чи норвежці на сьогоднішній день. Цивілізація змінюється. А ми беремо в когось, ніби перенімаємо досвід, кладемо на український, експериментуємо, розуміємо, що це не буде працювати. Дайте людям почути себе господарями на землі. Дайте людям, я взагалі би на місці Зеленського заборонив чиновникам їздити на дорогущих машинах, дратувати суспільство. Подивіться на Київ. Здоровенні, величезні, дорогі автомобілі по розбитим дорогам. І от в мене просто запитання до тих людей, котрі шикують ніби перед загальним суспільством, вони не розуміють, до чого вони ведуть це суспільство. Це називається показове споживання. В Фінляндії таке було би неможливо, просто неможливо. Я не перестану повторювати, тому що фіни і скандинави взагалі, в них відношення до людей, які обкрадають свій народ, як до виродків. Ще раз повторююсь, до людей з генетичною вадою. Тому або ти вибирай, або ти живеш по правилам суспільства, або їдь, будь ласка, в іншу державу, де тебе європейську, наприклад, цивілізовану, але тебе там все рівно будуть сприймати таким шахраєм, який обікрав свій народ. Ось і все. Але для цього і суспільство має зробити крок на зустріч, для цього суспільство має бути активним, для цього суспільство має відстоювати свої права. І мені дуже приємно, що в кінці 2019 року ми це побачили. Побачили страйками, виступами людей, мирними виступами людей. Я не говорю про ті поодинокі випадки, коли були провокації, якісь там, знаєте, ці ексцеси, але мирними. Проти ринку землі, ось цього, знаєте, такого розпродажу, проти трудового знищення трудових прав взагалі через цей закон про працю. Це взагалі проти наїздів на ФОПів, знайшли самих багатих людей. Ви слабших, да. Послухайте, ну ось приблизно ось ця недолуга політика тих людей. Ну яка вона лібертаріанська? Вона навіть не лібертаріанська, вона дилетантська. Просто дилетантська. Давайте зараз приймемо дзвінок, пане Сергій. Добрий вечір. Добрий вечір, 68 лет, Харківська область. Ви якраз говорите за землю, хочу я сказати, у мене є пай. Стаж роботи 47 лет в сільському господарстві. Зараз нам дають 3 тисячі за гектар оренди. Земля знаходиться у фермера. Ми вийшли з холдинга. И я помню то время, когда приехали, сказали директору хозяйства сельскохозяйственного, вставай, приехали
новые люди, как оказалось, это холдинги. Конечно, условия были страшные, платили очень мало. Договор, там и земля в заставе, и субаренда. Мы ушли, конечно, с боем. Сейчас у нас нормальные отношения, фермер молодой. Оказывает нам все услуги, привозит зерно, грузчики разгружают, потому что нам всем по 70, есть и старше. Так что спасибо, что у студии гости, я всегда слушаю, когда они находятся в эфире, и спасибо им, что они против такого рынка земли. Вернутся наши заробитчане, народятся дети, и Зеленский со своей командой не вечный. Это страшная ошибка с приходом такой команды из Зеленского к престолу. Он обманул нас. Мы надеялись, как дети, на какое-то чудо. Чудо не произошло. Вернутся наши люди, народятся дети. А земля продана иностранцам. Что будут наши люди делать? Мы окажемся изгоями на своей земле. Ну, если есть время, хочу еще сказать. За людей, у которых минимальная заработная плата. У них забрали все. На оздоровление не дают. Говорят, вам все входит в минималку. А они платят профсоюз. Премию приносят остальным, кого большие в одном предприятии зарплаты. А у кого минималку, премию не дают. Говорят, входит все туда. Дякуємо. Дякуємо вам. Ми спеціально вирішили, я надав час і можливість так, нашим телеглядачам. Ви знаєте, так, ну дійсно, хочеться виговоритися, хочеться поділитися своєю радістю. Ми зараз бачимо, що люди вже почали розбиратися в цьому ринку землі, їм почали пояснювати на містах фермери, з якими вони працюють. І, в принципі, ну, знову ж таки, повертаємося до соціальної справедливості, якої зараз, на жаль, у нас немає. Коли воно це буде, знову ж таки, не можна сказати, не зрозуміло. Я скажу, коли буде, знаєте? От моя думка, коли буде. Тоді, коли суспільство буде готове до цього. Тоді, коли суспільство буде готове вимагати. Тоді, коли, знаєте, за ось цією жінкою буде стояти її сім'я, її близькі. Коли включиться механізм солідаризму. Ви знаєте, зараз українці вже розбираються, починають розбиратися в політиці. І мені хочеться задати вам таке питання. Скажіть, будь ласка, якщо в Україні з'явиться політична партія, чи може вона існувати, наприклад, за внески простих людей? Тобто, проста народна партія, без олігархів, без великих сил впливу і так далі. Тобто, дійсно народна партія, яка лівоцентристська або ну, соціалістичного напрямку? До мене? Так. Ну, дивіться, тут же ж все по Томасу Мору. Класичний варіант. Я для чого це запитую? Якщо людина буде, наприклад, робити внески в цю партію, так, 10 гривень чи 20 гривень, тобто вона почне буде суб'єктом прийняття рішень, так, розумієте? Дивіться, і вона буде вже прослухатися. Але я би не змогло все дознати внесків. Тому що в когось є кошти, а в когось є час, а в когось є знайомства, в когось є можливість щось надати, якусь допомогу. Розумієте, ну, для політичної діяльності ж потрібно три ресурси – кошти, люди, час. Ось ну, і все. Але ж ми розуміємо, якщо знову ж олігархи, якщо олігархи будуть в змозі, знову ж таки, саме таку соціалістичну там партію, наприклад, так, спонсорувати, то ми все ж таки, ми не побачимо… Залишиться тільки одна назва. Так, тільки одна назва залишиться і знову ж пройдуть Верховну Раду якісь недолугі. Але, тим не менше… І, так скажемо, не менш важливо, щоб був у нас незалежний засіб масової інформації. Якийсь би телеканал, який би не залежав напряму би, там, від великого олігархічного капіталу, який теж мог би на громадських засадах. Я вам скажу, що наш телеканал КРТ зараз, він дійсно, ніякий олігарх не має до нього жодного відношення, тому нам дзвонять люди з будь-якими точками зору, зі своїми проблемами. Сподіваємося, що він буде розвиватися, у нього буде більш широке покриття і більше людей може бути. Дай Боже. А ми перейдемо до іншої теми за мить.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає себе небідною людиною, про депутатську зарплатню не думає, витрачає її і на благодійність. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Нове время». А от бажання розмір зарплатні для нардепів загалом назвав. Зарплата депутата повинна бути вищою, якщо суспільство має більш високі очікування, ніж це було раніше. Називають різні суми – від 70 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. А що стосується фракції, то ви знаєте, у нас більшість – це дійсно прості хлопці. Є ті, кому важко. Особливо ті, хто переїхав до Києва з регіону і був змушений перевести родину. Ну, ми тільки що почули про те, що Давид Арахамія, наприклад, він свою зарплатню… Я просто не можу не відреагувати. Всю віддає. Є хлопці, яким важко, бо вони перевезли сюди родину. А послухайте, а я розкажу про мільйони хлопців, яким і дівчат, яким теж важко, які переїхали в це місто або в інші міста, тому що в селах в них немає роботи, і в них немає ні квартири, ні зарплатні. І вони безправні, тому що в них немає робочих місць. І вони горбатяться за тисячі гривень, там копійки свої. Комусь важко там? Ну давайте поміняємося. Ну, давайте поміняємося. Або давайте подивимося на зарплатню шведського. Ми навіть знаємо зараз приклад, коли людина, народний депутат, жив у своїй тещі і брав за це Стефанішин там чи хто це? Стефанчук. Це ж просто народний депутат, це перший заступник. І перший заступник, так. Тобто він у тещі проживав. Тещі виписують 20 тисяч гривень ще за оренду квартири. Ну, це ницість. Це просто, знаєте, це говорить про рівень, про ницість. Я просто ще одне таке порівняння, як історик за першою освітою. Не бідна людина, до речі. Тут виходить не слуга народу, а слуга власної тещі. Ось. Один коротенький приклад. Знаєте, колись мій дід розповідав ось те, що він собі, як він бачив ось цей світ, як він утворений мав бути, як воно. Він говорив, синок, не буде з Івана або з хама, пана не буде. Ось такі тези в нього проскакували. І він розповідав, що пан, з його точки зору, це була людина, яка розуміла, що добробут на Поділлі, де він жив, добробут його людей, це є в результаті його добробут. Розумієте? Тому що, коли ти правиш або управляєш, знаєте, голодними людьми, то це говорить про твій рівень на зустрічі з іншим паном. Розумієте? Як можуть наших ось цих депутатів, які тільки там за кілька місяців обібралися в пір'я, вже їм мало тисячі, п'яти тисяч, десяти тисяч доларів. Слухайте, як їх можуть сприймати європейські депутати, наприклад, шведи, в яких навіть помічників немає, які в муніципальних, перепрошую, радах, вони взагалі працюють на громадських засадах. Ми ж знаємо, для чого у нас ідуть муніципальні. Як з ними буду спілкуватися? Я вам скажу, як. Знаєте, як? Як з, ну, скажімо так, не повністю повноцінними людьми. Я вже раніше говорив, як про таке говорять фіни. Дозвольте продовжити. Є певний європейський досвід, традиція, як оплачується зарплата парламентаря. Воно в тій же Німеччині. Там так склалась традиція, що зарплата депутата Бундестага – це, як правило, 3-4 заробітні плати середньої по країні. От в Україні так само може було. У нас середня скільки? Там 10 тисяч гривень. Ну хай буде коефіцієнт 4. От 40 тисяч гривень – це от красна ціна нашого депутата, і це було б соціально справедливо. Да? Але разом з тим, не від очікувань і бажань повинна, то, що каже Арахамія, залежати зарплати депутата, а від досягнутих результатів і депутата, і міністра. Прийняли потрібні країні закони, в результаті цих країн законів почала розвиватися економіка, зростає країна, добре, на відсоток зростання ВВП пропорційно робіть собі премію, зростання зарплати і так далі. Навпаки, пішла економіка вниз. Зменшуйте собі зарплату. Отак повинна бути, пряма залежність ось від результату роботи міністра, депутата. В твоїй галузі є зростання, збільшуй собі зарплату, ніхто не заперечує. Нема зростання, ну так мовчи, що тобі мало. А то він Мілованом розповідає, що йому 10 тисяч доларів замало. І це людина, яка сама собі виписала премію, увага, в 1650%. Представляєте, яка премія? Тобто у нього зарплата, я хотів би сказати, щоб люди знали, що у нього зарплата 90 тисяч гривень, і він собі ще виписав премію в 236 тисяч гривень за останній місяць. Йому все мало, йому ще треба. Ну давайте, як Кобилєву теж мало. І знову ж таки, це все з бюджету.
Ну, з наших знаних кишень. Це взагалі нахабство. А як людям, які пенсію мінімальну отримують 1638 гривень, так. Да, з 1 січня? Дивіться, і тут такий пан Кобілєв, пан Мілованов, які мільйони виписують. Мільйон в день заробляють. Ще одну коротеньку тезу. Простою мовою перекладу, що сказав пан Арахамія. Ми не будемо платити цим депутатам, яких ми позбирали по оголошеннях зі всієї України з партійної каси, а ми примусимо з бюджету забезпечувати їхні хотєлки. Звичайно, якщо він приїхав в Київ, слухайте, він хоче гарну машину, гарну квартиру, він ж депутат. Він забуває, що він слуга народу. Я нагадаю, що там недоторканність зняли, і вона вже по Україні пішли ось ці моменти, десакралізація влади проходить, тобто вона вже в апогеї, і будуть запитувати. Ну, так і будуть знаходитися по три, хай не думають. Народ так сприймає, народ прямо сприймає. Зняли недоторканність, да. Можна бити. Я тебе просто обрав. Чого я не можу підійти до тебе і спитати, чого в мене в дітей немає, перепрошую, на те, щоб їх відправити в школу, на ліки для матері немає і відпочити з сім'єю немає. А я працюю. Ось де соціальна справедливість. Коли людина працює, і коштів їй вистачає на життя. Я хотів би сказати, якщо цим депутатам, слугам народу так тяжко, хай складають мандат, хай на їхнє місце приходить хтось інший. От як той депутат, що комітет з іноземних справ очолював, да? Як його прізвище, Єременко, здається. Вже настільки знахабніли, що я все собі міг бачити і уявити в Верховній Раді. Що прямо на робоче місце Верховну Раду повіз замовляти, це вже нікуди. І людина має нахабство далі продовжувати сидіти головою комітету. Так і не звільнився, до речі. А по-хорошому треба було б скласти мандати, йти з ганьбою, щоб про тебе забули. І десь сховатися. Скоро з'явиться профспілка жінок легкої поведінки, і вони запитають. Зрозуміло, давайте ще приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, пожалуйста, чи є у нашої Верховної Ради одна правда, щоб вона об'єднала їх? Як я должна їм помочь, щоб я согласна помочь, дати їм всі дані, все, де нарушається закон, щоб закон дійсував для жизни людей. От землю не має права ніхто ні ділити, ні продавати, ні покупати. Я не знаю, закон ніколи не ділився, не писав ніхто нікому. Закон передається. От я хотіла би передати закон нашій Верховній Раді і навести порядки в житті всіх громадян України. Зрозуміло. Дякую. Знову третя ж таки вимога виборів. Так. Люди голосували за закон один для всіх. Люди хочуть законності. Законність – це правила. Правила – це коли за порушення є покарання. Закони, якщо порушення покарання, то чому вони стосуються лише простих пересічних громадян України? А якщо це олігархи і депутати, то для них закон, мабуть, якось по-іншому прописано. Тому що ми і зараз не бачимо навіть розслідування всіх цих корупційних схем. Я маю на увазі Гладковського, Свинарчука. Ми бачимо і Пашинського відпустили, який розстріляв людину. І дуже багато. А якщо ви, наприклад, вкрасте якісь велосипедчі калоші, то одразу ви отримаєте 3 роки позбавлення волі. Тому, знову ж таки, ми повертаємося до нашої системи, ми повертаємося до цієї соціальної несправедливості. І ми бачимо, що кожного дня людей дійсно турбує економічний стан своєї сім'ї. Вони просто, як це кажуть, вже не витримують. Ось і все. Рейтинг довіри до президента Зеленського падає. Про це свідчать результати опитування, проведеного Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, спільно з Центром Разумкова. Найбільше українці довіряють Збройним силам, найменше – російським медіа. У порівнянні з аналогічним дослідженням, у вересні Зеленський втратив 4 позиції. Нині він на 5-му місці у списку тих, кому довіряють. Ось, в принципі, і логічна новина. Ми тільки про це казали, що люди більш стали обізнаними в політиці, вони почали розбиратися, і бачимо, що рейтинг президента зараз падає. Ви зверніть увагу, що повезло, що тепла зима,
Ще ми не отримували платіжок за опалення, за гарячу воду, а коли їх в січні, в лютому отримаємо, я думаю, ще більше буде падати довіра не тільки до Зеленського, до нової влади в цілому, і до уряду його, і до Верховної Ради, і до правоохоронних органів. Тому що, чому так люди масово проти попередньої влади проголосували? Тому що дійсно в суспільстві був шалений запит на справедливість, на законність, про те, що ви казали, але, на жаль, оці очікування на якесь покращення добробуту родини, щоб це було відчутно, а не просто там розповідали, ну, ми вам пенсії підвищимо там на декілька відсотків там з наступного року. І от мені люди дзвонять, з 1 грудня підвищили нібито мінімальну пенсію. Кажуть, ну що, додали 20 гривень. 20 гривень, да. А що таке 20 гривень, коли таке зростання цін на продукти харчування зараз перед новорічними святами? Коли з січня очікує зростання комунальних послуг? Люди просто не помітять. Тобто треба суттєві кроки, в тому числі зростання економічного добробуту наших громадян. От коли це буде, тоді буде стабільна, нормальна довіра до влади. У нас ще є один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Довго чекали. Спасибо. От я хочу передати правду. Живая мама, которая пронесла всю свою жизнь, служила людям честью, добротой, взаимным уважением. А теперь меня пинают боку на бок, я хотела бы передать нашей Верховной Раде для объединения людей любовью, добротой, взаимным уважением. До свидания. Спасибо за уважение. Дякуємо, дякуємо. Ви знаєте, люди дзвонять, ну дійсно, крик душі, просто хоча б виговоритися. І з надією, що до них все ж таки почнуть прослухатися наші, ну, якщо так би мовити, слуги народу. Я почув в цих словах ось цієї жінки, знаєте, бажання вірити. У нас в українському суспільстві за різними соціологічними опитуваннями говорять 7-8 мільйонів, 6-8 мільйонів людей, котрі просто хочуть вірити. Їм потрібна віра, не знаю, в світле майбутнє, в перспективу. Попередня влада цю віру ліквідувала. Вона її підмінила такими, знаєте, тригерами на рівні собачки Павлова там. Армія, мова, віра, знаєте, не пояснюючи чому, за чий рахунок і як це має бути. І кожен день, знаєте, занурюючи в безодню ось цього такого, знаю, ницого бідного існування. Ця влада породила дійсно великий запит. Володимир Олександрович зробив величезну стратегічну помилку, що він не сказав суспільству відверто, що в нього немає професійної команди. Або коли зрозумів, що в нього немає професійної команди, не почав вести діалог з політичними елітами, готовими жити за новими правилами, без політичної корупції. Тому що в Україні за часів попередньої влади політична корупція стала механізмом державного управління. Все, і це було всім зрозуміло. Зеленський цього не зробив. Рейтинг буде падати, і чим далі буде гірше і більше падати. Радники, напевно, розповідають, що будемо жертовних ягнят віддавати, там, знімати, перепрошую, все-все інше. Але разом з жертовними ягнятами, які серед Кабміну, серед народних депутатів, однозначно, от тієї кількості, яку буде не жалко пустити в розход, перепрошую, російською мовою, є, знаєте, і ті люди, котрі будують свої схеми. Паралельно займаються власним бізнесом, вже говорять про те, що ми не бідні люди, ми можемо ось це, починають диктувати так звані нові еліти, але не в значенні духовному, як ось ця жінка, яка хоче вірити, яка готова пробачити, а в трошки в іншому значенні, меркантильному. Тому Володимиру Олександровичу потрібно негайно приймати кадрові рішення і стати як гарантом нового суспільного договору серед еліт, серед суспільства. Пане Але Сергій, для цього не варто людей просто обманювати. Ви знаєте, я впродовж у цій жінки, що вона все ж таки бажає здоров'ю та миру, хочу продовжити нашу програму. Справа в тому, що у новому році більшість українців хотіли б здоров'я та миру на Донбасі. Такі дані опитування. Зараз хвилиночку. Такі дані опитування фонду Деміініціативи імені Іллі Кучерєва. Отже, майже половина опитаних українців
У новому році хотіли б отримати здоров'я. 40% прагнуть миру на Донбасі. Гроші, кар'єра та гарна робота відійшли на другий план. Цим благам віддали перевагу менше третини опитаних українців. Дійсно, хотілося б побажати Україні миру в новому році. А от чим запам'ятався цей рік українцям, з'ясовував наш кореспондент Артур Журбенко у рубриці «Одним кадром». Доброго дня, шановні глядачі. Ось уже майже закінчиться 2019 рік. І він був дуже насичений, як в політичному житті, так і в соціальному. І ми знову в рубриці «Одним кадром» вирішили поцікавитись у людей, яка найпозитивніша та найнегативніша подія була у них у 2019 році. Ну а вам, як завжди, приємного перегляду. Квартиру купили. А найнегативніше, що було за цей рік? Тяжко працювали на ту квартиру. Найпозитивніше – нам підняли на роботі зарплату. А негативніше – яка, Ань? Погода. Да. Нельотна погода зимня. Так, найпозитивніше. Пропозиція заміж. Найнегативніша – мабуть, не було. Та всі не всі позитивні. Негативних да навіть і нема. А нет слов. Найпозитивніше. Я приїхала додому. Тільки позитивні. Лагер з дітьми. В котором я був наставником. І найнегативніша. Пару днів, коли я був сам на роботі, а так все. Саме негативне это ударив машину. Да. А саме позитивне кожен день позитив. Конец года очень тяжелый. Так. По работе или в чем? По работе, да. Ага. А позитива? Позитива как такового и не вспомнишь. Найнегативніша, не знаю, найпозитивніша – вибори. Ну, був один день, 11 грудня, дуже поганий день для мене, упала. Розбила голову, ото бланш під оком, коліна побила. Був такий 11 грудня. А найкращий день, найпозитивніший день. Ну, напевно, коли вибрали нового президента, були дуже великі сподівання. Немає роботи. Сама хуже. Женився в цьому році. Ну, ми побачили, дійсно, у українців ще є надія і, в принципі, дуже багато позитивних моментів в житті, кожного в житті. І все ж таки, 40% прагнуть миру на Донбасі. Це дослідження демініціативи імені Іллі Кучерєва. Скажіть, будь ласка, чи вдасться в цьому році, в новому році, все ж таки встановити мир на Донбасі? До цього саме президент йде, в принципі, ну, впевненими кроками. За що, в принципі, його дуже багато людей зараз і підтримують, пане Андрій? Ну, будемо сподіватися, що хоча б перший пункт отих мінських домовленостей, чи як їх там називають, що він буде виконаний. А там перший пункт – це повне без умов припинення вогню. Якщо перестануть вбивати людей, то вже великі досягнення. А потім вже можна казати про інші пункти. От якщо досягнуть в цьому плані, то це буде перший крок, і хоча б, якщо хоча б він один буде в наступному році, це вже буде досягнення. Ну, важко буде, якщо от ми реалісти, важко буде цього досягти. Разом з тим, от ці опитування, з іншого боку, нічого нового. От я пам'ятаю за останні, може, 10-15 років соціологічні опитування, і завжди на першому мирі, на першому, так скажемо, позиції бажання миру, здоров'я,
На другій позиції бажання зниження комунальних тарифів. На третій позиції завжди було бажання, щоб трохи було більше зарплати, пенсії, стипендії і так далі. І оця трійка, вона залишається незмінною при будь-якому режимі, уряді і так далі. Тобто є очікування людей на якесь покращення життя, але, на жаль, воно щороку, що з новим президентом, з новим урядом не виправдовується. Але, бачите, наші люди невиправні оптимісти, і ми щороку, під кінець року сподіваємося, що вже в наступному році так. Щось таке справдиться і буде виконано. Насправді, я хочу ще таки акцентувати увагу, знову ж таки, на соціальній справедливості. І, наприклад, на жаль, зараз інформація наступна, що саме на окупованих територіях квартплата і кошти за житлово-комунальні послуги, вони дійсно в 3-4 рази менше, ніж в Україні. Більш того, ціни на продукти харчування також саме вже нижчі, ніж в Україні. Тому, знаєте, якщо ми таким і далі шляхом, і в такому темпі, в турборежимі ще попрацюємо 5-6 років, то вже взагалі невідомо, чи захочуть люди, хоч хтось повертатися з Донбасу, або, можливо, ми вже будемо їздити на заробітки на Донбас. І зараз давайте хочу включити нашого телеглядача. У нас є запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, во-первых, хочу поздравить студію всю і 73% адекватних українців з Новим годом. Дякую, дякую. Краснодона Луганської області. Краснодона – це хочу сказати, не підконтрольна територія частина. Звісно. Ага, зрозуміло. Во-вторых, тут кричав один на Годного. Во-вторых, хочу сказати, що Годний Павловський, по моєму мненню, одні з найбільш адекватних політологів. І хочу у них спросити. Я гляжу на все это, и мне кажется, Украина обречена еще на 5 лет. Будут только разговоры и возмущения, а будут 5 лет терпеть все это. Почему? Потому что пришли Порошенко хорошо раскинул свои ветви и Сорос. Они между собой друзья, я так смотря, думаю. Не будет никакого распуска парламента, не будет изменения в этом. Как вы думаете, правильно мое мнение или нет? Еще хотел бы сказать всем, у вас вырос премьер-министр прекрасный, по моему мнению тоже, это Мураев, замечательный. Если бы он премьер-министром был бы, Украина, я так думаю, потихонечку просила. Как ваше мнение? Спасибо. Зрозуміло. До речі, було б цікаво поцікавитися, які ціни саме в Краснодоні. В принципі, я думаю, що наступного разу ми якось це зробимо. Але зверніть увагу, що фактично газ, який постачається «Газпромом» на ті території, він фактично не оплачується там. Він поставляється як в борг, і там сума така, теж приблизно 3 мільярди доларів вже заборгованість. Питання – хто буде покривати цю заборгованість? Воно досі не вирішено. Цікаво би запитати зараз нинішніх керівників, це питання обговорюється зараз при переговорах про транзит, про нові контракти? Тому що ми кажемо, ура, побєда, ми з «Газпрома» 3 мільярди доларів заберемо. А нам «Газпром» зразу викатує за оці території 3 мільярди доларів заборгованості. Це Україна? Ми кажемо Україна. Ви кажете, Донбас – Україна? Україна. Вам борг 3 мільярди доларів, платіть. Це теж невирішене питання, і не треба його замовчувати, боятись, бо я бачу, що влада боїться навіть казати про це, але ця проблема існує, і вона рано чи пізно постане. Так же, як 3 мільярди доларів буде в лондонському суді так званого боргу Януковича Росії розглядати, і шанси там у Росії виграти доволі великі. І ці 3 мільярди, які забрали з «Газпрома» в Стокгольмі, вони тут же компенсуються 3 мільярдами боргу так званого Януковича. Да? І знову влада про це мовчить. Да? І в чому ж тоді плюс для України в цілому буде в наступному році? І це теж треба піднімати ці питання. Я доповню кілька тез. Тут прозвучало про те, що якщо наступні 5 років, повторю ще раз, для наших глядачів, давайте будемо реалістами. Немає 5 років. Тому що,
За 5 років відбудеться демонтаж держави, якщо такими темпами, якщо не буде нового суспільного договору, якщо не буде ось піднято питання соціальної справедливості, якщо не будуть повернені ті території, а для цього зупинене кровопролиття, то не буде ніякого економічного зростання. Далі, яка тенденція? Дуже проста. Виїзд українців, робочої частини українців за кордон. А тепер я задам питання. Якщо українців залишиться 10 мільйонів, хто в Європі українцям, 10 мільйонам, залишить території найбільш родючих земель? Скажіть мені, будь ласка. Україну розірвуть просто на шмаття, і просто ми забудемо про існування. Тому питання... Ви кажете вже про країни-партнери наші в Західної Європі? Я говорю, послухайте, в світовій економіці, світовій політиці, геополітиці, так. Сьогодні партнери, немає вічних партнерів, є економічні інтереси. Є вічні інтереси. Все, вічні інтереси. І той, хто у нас сусід, він, знаєте, він там тихенько, можливо, собі карти, мапи малює свої. Я не про те говорю. Я говорю про те, що цей президент і ця влада повинна почути, і суспільство повинно тиснути на них і пояснити, що хлопці, ви там по півроку потренувалися, ми бачимо небезпечні тенденції, як експерти. От я бачу тенденцію. Нам говорили про перепис населення? Нам говорять про перепис населення, який вже відбудеться в наступному році. А знаєте, що це означає? На який не 6 мільярдів потратять, а 3, і зроблять його, не зовсім точний, але 3. А я скажу просто, я повторю ще раз. Новозеландські експерти, світові експерти, всі вважають найбільш інвестиційним проєктом перепис населення, тому що ця інформація продається, тому що за цю інформацію бізнес готовий платити великі кошти. За перший рік професійно проведений перепис населення приносить 300% прибутку. Це вам прості, звичайні цифри. І бюджет скласти, відбюджетувати державу при переписі ми можемо і мовне питання закрити, і багато-багато інших питань, і побачити, яка в нас система ЖКХ, які в нас будинки. І взагалі людина зможе побачити представника влади в очі в своїй квартирі, вилити йому душу, і це може повернути довіру до влади. А ми говоримо про 3 мільярди через телефони, це просто розкрадання грошей. А світові партнери на це дивляться, знаєте, як можливо, на нас? Уряду це не потрібно, насправді, перепис населення, так. Я хотів би звернути увагу, що Володимира Олександровича Зеленського зараз є шанс виправити свою кадрову політику, тому що він зробив помилку. Дійсно, на початку у нього не було своєї команди, своїх фахівців, тому що людина поза системи, поза політику, нікого не знає, да? Але зверніть увагу, що він подався, да, хто там, я не знаю, його привів, він подався в тиску зовнішнього управління, да, і нам фактично із-за кордону нав'язали цей уряд, цих людей, які працюють зовсім не на Україну, а відпрацьовують свої ще старі гранти, а ми повинні розуміти, якщо гранти іноземні, то людина, яка їх отримує, вона працює на інтереси свого грантодавця, які не співпадають з національними інтересами України. Це зрозуміло. І тому вони відповідні рішення і щодо землі приймають, і щодо розпродажу остаточного державного майна і так далі. Який розпродаж державного майна? У нас доля державного майна зараз вдвічі менша, ніж в Німеччині і у Франції. Провідних локомотивах капіталістичного світу. Куди далі? А Мілованов каже, залишимо 300 підприємств, а все на розпродаж, все, що бачимо, все продати. Вже навіть прийняли закон про банк крові. Так вже нашу українську кров хочуть продавати, експортувати за кордон. І це в країні, в якій, кажуть, іде війна, продавати кров. Да? Оце моральні засади цього уряду і цих лібертаріанців. В країні, в якій йде війна, говорити про продаж, продаж крові. Ви розумієте, гроші не йдуть в ту країну, в якій йде війна. Бізнес не прийде, інвестор не прийде з великими грішми. Це будуть, знаєте, хто? Наші Шарікови, переодіті в громадян європейських чи якихось інших держав з паспортами. Нам говорять про те, що там не буде представників однієї держави. Послухайте, що вони будуть робити? Як вони будуть з'ясовувати? Хай подивляться на рух коштів. Але суспільству, в якому, знаєте, занадто високий рівень довіри і цього очарування, йому можна розповідати, але не безкінечно.
Ще кілька місяців. Наступний бар'єр Володимира Олександровича, повторюю, я цифру хочу сказати, наступний бар'єр Володимира Олександровича, в разі якщо таким чином буде розвиватися подія, 24%. Це те, що він взяв, там 22, те, що 6 мільйонів людей, які його будуть підтримувати, і це не будуть пасіонарії, це будуть дещо інші виборці, вони знають, хто в них виборці. Так ось, коли в нього буде 6 мільйонів, кожен експерт конкуренту політичному, або навіть нібито його союзнику, скаже, що все, король голий, і він не зможе керувати державою. Що повинен зробити гарант Конституції? Забезпечити суверенітет, територіальну цілісність. Можна таким чином догратися, знаєте, до синіх віників. І в історію не війти, а вляпатись. Ні, ну ви знаєте, ми ж вже знаємо приклади, коли, наприклад, в Європі в метро їхали потяги з мапою, скажімо так, Польщі, разом вже з Львівською нашою областю. В Угорщині. Були мапи по Житомирську область. А? Були мапи по Житомирську і область. Житомирську. Тобто потихенечку, знаєте, скажімо так, в той самий Європі вже угорці починають... вже малюють собі Закарпаття, а румини Буковину тільки дай слабину і дійсно розірвуть на шмаття. Я не озвучував її на телебаченні, зараз вам озвучу. А тепер уявіть собі, що в сусідній Польщі і в Україні при владі соціал-демократи. Люди, які, знаєте так, не сильно люблять націоналістичні устілозні. Скажіть, у нас були би конфлікти націоналістичні з поляками? Ну, давайте ось так. У нас були б конфлікти за пам'ятники Бандері? Ну, зрозуміло. Ну, дійсно. Пілсудський був соціал-демократом, а тим не менше... Просто поляки не сильно розуміють Пілсудського. Пілсудський перед смертю сказав, без великої України не буде великої Польщі. Але це вже потім зрозумів, після вони... того, як захопив Львів. Да. Це вже коли він зрозумів. Шановні друзі, на жаль, наш ефір підійшов до кінця. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політичний експерт Сергій Годний та експерт соціальної політики, народний депутат попередніх скликань Андрій Павловський. А ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.